Блекаут на швейній фабриці. Працівники підприємства у Летичеві кажуть, що можуть лишитися без роботи через хаотичне вимкнення електрики, що кажуть обленерго. В обласному центрі на широкому екрані презентували стрічку про хмельницьку волонтерку. Чому 25-річна дівчина удостоїлась такої уваги? В обласному центрі поліція збирає старшокласниць у шкільних спортзалах. Для чого це роблять правоохоронці? Під час виконання бойових завдань загинули троє військових з Хмельниччини. Один із них – це 46-річний старший радіотелефоніст, гранатометник 1-го механізованого батальйону Олександр Тимошенко зі Старої Синяви. Про це розповідають у Старосинявській селищній раді. Чоловік проходив військову службу у Збройних силах, служив в Ужгороді у десантних військах. Після армії працював зварювальником. У лютому 2022 року призваний на військову службу. Загинув 30 листопада. Ще двоє загиблих бійців – жителі Нетішина. Молодший сержант, бойовий медик розвідувального взводу Кирило Фокін та солдат Максим Саєнко. Цю інформацію підтвердили у Нетішинській міській раді. 24-річний Кирило Фокін під час виконання бойового завдання 26 листопада отруївся невідомою речовиною. Помер 1 грудня в лікарні міста Дніпро. А 21-річний нетішинець Максим Саєнко був призваний на військову службу в серпні 2020 року. Служив водієм десантно-штурмового взводу. Вважався безвісти зниклим з 25 березня 2022 року. Згодом 29 листопада встановили, що Максим Саєнко загинув під час бою з російськими окупантами у селі Кам'янка Харківської області. На цьому летичівському підприємстві п'ятий рік виготовляють дитячий одяг на експорт. Його директорка розповідає, через блекаути зривають усі домовленості з закордонними партнерами. За кордоном не всі розуміють, що в Україні війна і вони хочуть в терміни продукцію. Менеджера викручуються ситуації, трошечки переносять терміни. Директорка каже, всі розуміють, що в країні війна, потрібно пристосовуватися до ситуації і всі готові потерпіти. Та графіки відключень електрики хаотичні, організувати робочий процес за таких умов неможливо, а виконувати замовлення необхідно. Наболіло, накипіло, люди не дають людям працювати взагалі. Ми згодні вийти на 5-ту ранку, побути до 11-ї. Не подобається вам так? Добре, дайте нам 6-ї вечора до 12-ї вечора. Я повезу людей вночі. Ну, вийдемо на ніч. Директорка розповідає про останній графік знеструмлень. 2 є, 6 нема. Ну, вони ж навіть і цього графіка не дотримуються. За її словами, данські інвестори пішли на зустріч, обіцяли заплатити за майже повний робочий день працівникам, які годинами сидять на підприємстві в очікуванні електрики. Однак, каже, це не може тривати довго, тож фабрика може втратити замовлення своїх європейських бізнес-партнерів, а працівники – роботу. Тут працюють половина місцевих, решта приїжджають з ближніх сіл та Літина Вінницької області. Це вже 50, більше як 50 людей втрачають роботу, зовсім втрачають роботу. Є жіночки з двома, з трьома дітьми, які їдуть сюди за 45 кілометрів, щоб заробити, бо в Літині так само немає роботи. Працівниця Світлана приїздить на роботу з Літина. Каже, щодня на дорогу витрачає 100 гривень. Але без електрики, ну, що будеш робити? Включиться, там на 20 хвилин включилось, пошили, нас завезли додому. З'явилося, да, на півгодини світло, прочекали 6 годин. Нічого не встигли ми зробити. Ми ж залежимо від того, що від виробітку. Що ми зробили, то ми заробили. Працівниця Людмила розповідає, це підприємство єдине в Летичеві, куди жінка перед пенсійного віку змогла офіційно працевлаштуватися. Мені треба ще пенсію заробити і взагалі. А молодим де робити? Ось діти, жінки з дітьми їдуть на 2 години, а дають 40 хвилин тільки часу. Вони тут просиділи, промерзли і розвернулися, і поїхали додому. Ні в одному районі такого, дзвонимо до Вдаражню, в Синяву, в Вінницю, в Хмельницький. А було і сутки у нас за 12 годин було тільки час чи 2 світло. Наладчик обладнання на підприємстві Василь розповідає, через перебої в мережі живлення дорогі машини виходять з ладу. Горять мотори, горять приводка. Ми спеціально, світло закінчилось, ми виключаємо всі тумблера, тому що вони як включають, ну, 4-5 раз включилось-виключ, ну, якби бликає. У Летичівському розподілі електромереж дотримання графіків не коментують, радять звернутися в обленерго. Технічний директор цієї організації Олексій Філіпчук каже, все залежить від потужностей, які регіонам надає «Укренерго». Ситуація в Летичі, вона не є окремою. Якщо взяти загальний об'єм, який ми споживали в аналогічний період минулого року, то він складав порядка 500 мегаватт на область. Тому на зараз доведений ліміт менше 50%. У зв'язку з цим нам необхідно вводити обмеження.
Промислові, вони більш енергоємні, зупинені в цьому виробництві. При цьому обмеженні ми маємо порядка зараз 100 мегаватт, це відноситься до критичної інфраструктури, це лікарні, водозабезпечення, каналізаційні господарства, котельні на опалення, соціально важливі об'єкти. Доведений ліміт досить жорсткий. Коли ситуація була така досить оптимістична, ми застосовували графіки, які дозволяли нам робити варіацію 4 через 4. Обмеження додаткові досить великі, нам одночасно 4 черг доводиться вводити 3. У зв'язку з цим ми можемо забезпечити лише електропостачання з графіком 2 години через 6. За його словами, графіків можуть не дотримуватися ще й через поламки обладнання. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Фільм про військову медикиню Катерину Луцик знімався Суспільним в минулому році. Зі знімальною групою вона об'їздила місця бойових дій, де розпочинала свій шлях бойового медика. Каже, ідея знятися в документальному фільмі про себе спочатку її не захопила. Буду відвертою, я не була в захваті від цієї ідеї, тому що я не рахую себе якимось прикладом, це мій особистий вибір. Це мій особистий вибір, це моє життя. Абсолютно я ні про що не шкодую. І якби мене запитали ще раз, чи я зробила би такий самий вибір, я абсолютно, напевно, не задумуючись, скажу, що зробила би. Найгарячіша точка, де Катерині довелося рятувати військових з поля бою – Авдіївська промзона. Там медикиня отримала поранення під час обстрілу їхнього автомобіля швидкої. Пізніше зі знімальною групою Катерина приїхала туди під час зйомок фільму. Пережити те все знову, відчути – це такі дивні емоції. Я просто пам'ятаю виражено, коли ми приїхали знімати в Авдіївку сюжет – біля швидкої, на якій мене розстріляли, її потім з часом наші Збройні Сили України просунулися вперед, і їм вдалося її витягнути. І вона стояла в Авдіївці як меморіал, там були наші стяги, нашої бригади, український прапор. І це був такий певний символ незламності. Благодійний показ стрічки на широкому екрані про Катерину Луцик, мета якого – зібрати кошти на Starlink для 36-го окремого стрілецького батальйону, розпочинається сьогодні в кінотеатрі «Вудмол» в Хмельницькому. Олена Мельник прийшла сьогодні на показ. Каже, з Катериною Луцик вони познайомились під час волонтерства. Це неймовірна така дівчина, жінка, яка в свої, можна так сказати, юні роки, вона є, для мене особисто, вона є героїня. Тому що, так як вона теж медик, вона ще з періоду навчання, після закінчення медичного коледжу, вона одразу потрапила на війну і її шлях був непростий. Фільм триває близько 50 хвилин. Покази в кінотеатрі відбуватимуться до 14 грудня. Квиток можна буде забронювати за 1 гривню. Решту коштів на підтримку військових глядачі можуть кинути у благодійну скриньку. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Станом на 8 грудня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 93 тисячі 80 російських військових. Противник втратив 2937 танків та 5911 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1925 артилерійських систем, 395 реактивних систем залпового вогню та 211 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 281 літак, 1603 безпілотних літальних апаратів та 264 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн – 4528 одиниць, спеціальної техніки – 164 одиниці. За 288 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів, збито 592 крилаті ракети. Поліцейська Ганна Стрембіцька показує, як вирватися від нападника. Старшокласниці по двоє повторюють прийом. А це Ганна Стрембіцька показує, як діяти, коли нападник схопив за волосся. Очі давимо, так? Тримаємо, ідемо на людину. З
Звичайно, ми розуміємо, що найкращий бій той, що не відбувся, але в сьогоднішніх реаліях і дівчатка, і менші, і дорослі люди повинні вміти себе захистити, самооборонятися. Майстер-класи самооборони для старшокласниць поліцейські організували в рамках акції «16 днів проти насильства». Ми вже декілька років поспіль в рамках даної акції проводимо такі навчання для дівчаток по різним школам нашого міста. Ми бачимо, що дівчатам дуже подобається, вони з захопленням вивчають наші прийоми. Ми знаємо випадки, що навіть після даних занять дівчатка звернулися до тренерів, пішли на курси по самообороні і продовжили в подальшому навчання. Також на зустрічі поліцейські навчили дівчат прокладати безпечний маршрут додому і розповіли, як діяти при зустрічі зі злодієм. Нам було дуже цікаво, нам безумовно сподобалося, оскільки це важливо знати. Інформація була нова вся, тому що ми не знали, як оборонятися, а тепер ми конкретно свої знання підвищили в цьому плані. Не сказала, що було важко, просто це перший раз, завжди не зрозуміло, але всі прийоми поліцейські показали дуже гарно і дуже зрозуміло. І ми дуже їм вдячні, це було дуже цікаво. Мені сподобався прийом з кістяшками, і також мені сподобалося, як поліцейські пояснювали, як вберегти себе від нападу, зберегти свої речі і як правильно вириватися, коли тебе захватили, і тікати. За словами поліцейської Ганни Стримбіцької, подібні зустрічі зі старшокласницями планують і поза межами акції «16 днів проти насильства». Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. На створення плаката витрачає від кількох хвилин до години часу роботи на комп'ютері, розповідає харківський художник Нікіта Тітов, бо вкрай важливо передати думку свіжою. Свій перший плакат, каже, намалював під час подій Майдану у 2013 році. Я відчув, що я хочу поділитися думками про те, що країна починає дуже сильно змінюватися, і саме цьому я присвятив першу роботу. А потім, вже починаючи з вторгнення російського в Україну 2014 року, я почав створювати плакати і далі. І вони всі були присвячені тому, що я відчуваю, це просто мої слова, але просто малюнок. Після захоплення острова Зміїний Нікіта Тітов намалював плакат з червоним кораблем Кремлем, який тоне в крові. Каже, на це наштовхнув меседж підписниці з відповідним проханням. Вона мені написала: «Нікіта, я вас дуже прошу, намалюйте щось от саме з цієї фрази». Кожен плакат – це моя реакція, моя рефлексія, мої думки на те, що я чую, читаю, бачу. А це все про події в Україні, і, як правило, вони з'являються доволі швидко, миттєво. Лідер хмельницького гурту «Станза» Андрій Журба, котрий прийшов на відкриття виставки, каже, вперше побачив малюнки Нікіти Тітова у соцмережах, але не знав автора. Каже, яку роботу хотів би придбати. Я вам чесно скажу, що більше за все мене вразив саме Маріуполь, більш за все мене вразив. Тому, можливо, от Маріуполь, да. Взагалі, тут кожен плакат береш, і це футболочний варіант. Плакати з виставки можна придбати, а виручені кошти підуть на підтримку Збройних сил України, розповідає директорка Хмельницького науково-методичного центру культури і мистецтв, де відкрилася виставка, Майя Онищук. Настільки лаконічно і чітко подано, що не знаючи навіть нашої мови української, дивлячись на будь-який з цих представлених плакатів, кожен зрозуміє, про що хотів донести Нікіта. Для мене кожна робота, то є своя енергетика, то є думка, то є позиція. За словами Майя Онищук, виставка діятиме до 13 грудня. Леся Боровець, Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Thank you.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.